Вітаю на каналі Rowo Instrument. Сьогодні у нас на огляді акумуляторна кеш-АМ від компанії Stark, артикул CAG1800 Body. Так, компакт постачання, картонна коробка. А ось так він відкривається. Інструкція. Сама така мініатюрна бугарочка. Руків'я бокове. Зарядний пристрій та ключ. Акумулятор в компакт не входить. Щоб ви могли вибрати оптимальний акумулятор, який вам потрібно. Тобто або 6 ампер, або 2 ампери, або 4 ампери, якщо я не помиляюсь. Акумулятор у нас на 6 ампер. Тип кріплення акумулятора слайдер. Ось так воно у нас виглядає. Якийсь тут незрозумілий зазорчик є. Такий не дуже красивий. Ось тут. А так в цілому, і тут теж зазор присутній. А так в цілому виконана вона досить якісно. Така маленька бугарочка. Ну сюди цей акумулятор явно завеликий. Я б сюди поставив якусь четвірочку або двоєчку. Максимальна кількість обертів — це 8000 обертів в хвилину. Диски сюди підходять до 125 мм. Є захисний кожух. Також є плавний пуск. Якийсь він не дуже плавний. Вага заявлена 1,2 кг. Тобто без захисного кожуха не потрібно користуватися кеш-АМ. Вага 1 кг 200 грам. Руків'я можна прикрутити з двох сторін, з цієї і з цієї. На жаль, зверху не можна прикрутити її. Якщо вам потрібно там, я не знаю, якось так працювати, ну кому як. Руків'я фіксується ось так. Ключ в руків'ї не можна ховати. Немає кріплень. Ну така мініатюрна бугарочка. Перевіримо ще бугарку, в якої заявлено 8000 обертів в хвилину. Так, ставимо на це і вимірювання. Максимальні в нас були 7688. Особо немає, що і про неї говорити. Треба переходити до тестів і подивитись, на що вона спроможна. Так, почнемо з звичайного відрізного диску та металу. Мені не подобається ця кнопочка, якщо чесно. Мені якось рано нажимаєш. Наскільки швидко вона відріже дану полоску? Полоска в нас, якщо що, 3 і товщиною в 0,5 сантиметрів, так. Труба в нас має радіус в 4 см з товщиною стільки 0,5 мм. 0,5 см, то є. І нам не вистачає товщини диска. Тобто не товщини, а діаметра диска. Ось і все. Якось странно вона включається. Пробуємо
Кораловий диск. Кораловий. Тут є такі зварочні шви. Тепер в нас на черзі диск Baumeister, алмазний. Будемо пробувати різати цеглу, бруківку і всяке таке. Шестиамперний акумулятор у нас вже світиться червоним. В нас була зелена лампочка, третя по рахунку, а ми порізали майже нічого. Так, спробуємо блок, ось такий от кирпич, так скажемо. Не забувайте про захист. Тепер у нас виходить зупинити бугарку, тому що акумулятор у нас сів і моргає червона лампочка. Зараз ми подивимося, наскільки вистачає акумулятора 6-амперного на даній бугарці при різанні металу. У нас це труба. Труба у нас має радіус в 4 см з товщиною стінки 0,5 мм. 0,5 см, тобто не забуваємо про техніку безпеки. В закритих поміщеннях потрібно користуватися маскою і звісно же
якісь дуже добрі диски нам попались. Що це за фірма? Якісь вже непонятно, що це за фірма. Далі ми будемо різати алмазним диском. Будемо рахувати, що все. Акумулятор у нас сів, мерцає червона лампочка. І що в нас, вийшло? У нас, вийшло, що ми різали десь плюс-мінус 14 хвилин. І зараз я позбираю. І розрізали ми ось таку кількість колечок. Нарізали. Але треба віддати, ну, потрібно сказати, що алмазний диск набагато більше навантажує кишем, тому що він ширший і з'їдає більше металу. Цей диск погано підходить для металу, якщо подивитись на оцього. Та й вулканіти ці якісь стараються за секунду. Треба брати титан. Титан то хороші вулканіти. На жаль, у нас немає зараз цих дисків, отаких, тільки відрізних, бо це зачисний. Що можу сказати? Я думаю, якщо б ми різали все вулканітами, то в нас би вийшло десь точно хвилин 20 нас би вийшло, і ми б відрізали трішки більше. І так, що я можу сказати про дану КШМ? Це непоганий інструмент, маленький, зручний, компакт, досить потужний. Є великий вибір акумуляторів до неї. Працювати нею зручно, зручна форма, ергономічна. Якісний корпус, якісні матеріали. В принципі, нічого такого не замітили, тільки те, що в нас є якийсь зазор тут. Ну, це, можливо, просто нам така попалась. Тому не будемо робити таких ось гучних заяв. Так, вона трішки тормозилася на металі. І коли вона вже сів акумулятор, вона почала стопоритися на бруківці. Також я не розумію, як працює кнопка, тому що нажимаєш тут, вона не спрацьовує. Нажимаєш тут, вона спрацьовує. Типу, потрібно на кінчик нажимати постійно. Нажимаєш по центру, вона то спрацьовує, то не спрацьовує. Спереді вона зовсім не спрацьовує, тільки якщо нажати на кінчик. По всьому іншому в мене немає ніяких претензій, тому я можу рекомендувати цю КШМ для людей, яким потрібна компактна акумуляторна КШМ. Всім дякую за перегляд. Даний інструмент ви можете придбати по посиленню в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!